Привіт! Мені завжди було цікаво, як актори входять у свою роль, як до неї готуються, на які авантюри вони готові піти заради ролі і правдивості у кадрі. Вони набирають вагу, вчать якісь бойові мистецтва, мови чи акценти. І, на мій погляд, ось таке глибоке занурення і розуміння свого персонажа є одним з найважливіших факторів, які відрізняють неймовірну оскароносну акторську гру від звичайної акторської гри. І ця акторська техніка, коли актор використовує власний життєвий досвід і емоції для створення персонажа, називається метод. Хоча ми не будемо занурюватись у теорію, ми тут розбираємо якісь конкретні приклади конкретних акторів і їх конкретне занурення у конкретну роль. І почати я хочу з Франкенштейна. Напевно, багато хто з вас вже встиг подивитися цей фільм. Я подивилась, я була дуже вражена. У кінці плакала майже до панічної атаки. Але якщо серйозно, пророботка сценарію, режисерська робота, декорації, костюми, кольори, грим і вже ж акторська гра просто на височайшому рівні. І сьогодні я хочу поговорити саме про створіння, якого грав Джейкоб Елорді. Про те, як Джейкоб готувався до такої нестандартної ролі і що він сам казав про свого персонажа. Перш за все, коли Джейкоба запитали, чому він хотів би зіграти цю роль, він відповів, що Франкенштейн – це невмируча класика. І чудовисько з душою – це такий базовий архетип, і для будь-якого актора була би честь зіграти таку роль. І щоб побудувати створіння, у якого немає ніякого розуміння цього світу, він усе бачить вперше. І у нього навіть немає змоги спостерігати за цим світом, щоб навчитись, тому що він ізольований першу частину фільму. Джейкобу довелося розкласти себе до чистого аркушу і наче спочатку вистроїти з цього людину, але вже не опираючись на старий досвід. І це звучить просто, як ти це зробиш? Це дуже складна задача, але сьогодні ми будемо говорити про те, які техніки ось цього розкладення себе до нічого Джейкоб використовував. І ось що він сам казав про цей процес у своєму інтерв'ю для MTV UK. Мені довелося стати собою без усіх історій, які я розповідав собі протягом 28 років. Історій, які розповідали мені інші. Без уявлень про світ, який я мав. Мені необхідно було втратити все і звести до тієї ядрової суті. До того, ким, як мені здається, я є, до того, ким ми всі є під нашим гарним одягом. І як же на практиці це розкладення все ж таки відбувалось? До зйомок Джейкоб намагався переосмислити такі буденні речі, як їжа чи душ, щоб подивитись на них вже не своїми очима, а очима свого персонажа. Створіння, яке вперше бачить їжу і вперше відчуває дотик води у душі. Далі для практичних вправ він також брав уроки бутотанцю. І ось як він виглядає. Цікаво, але для чогось він спостерігав, як ходить Лейла, його Golden Retriever. Можливо, він хотів привнести якісь такі тваринні рухи. До речі, він також розповідав, що інколи, виходячи на прогулянку з Лейлою, він практикував ось цю свою ходу з бутотанцю. Напевно, якщо б я побачила таку людину десь біля кав'ярні, я б подумала, що черговий міський божевільний. Але саме це мене і захоплює в акторській роботі, тому що актори занурюються у свого персонажа і вони наче починають на деякий період часу, вони просто проживають інше життя. Наступний прийом найзрозуміліший мені, тому що він навмисно пересиджував свою ногу і аналізував, як вона себе веде. Чому мені це зрозуміло? Тому що я сидіти ровно просто не вмію, і в мене завжди по декілька разів на день, інколи навіть на годину пересиджується нога. Тому тут я маю дуже багато практики, і я думаю, серед вас також дуже багато людей, хто таким страждає. Ми б, напевно, дуже круто зіграли цю роль.
До речі, цікавий факт. В нього було лише 4 тижні на підготовку. І першим на цю роль був затверджений Ендрю Гарфілд. Але через страйки в Лос-Анджелесі, якщо ви пам'ятаєте, 2023 рік, Ендрю Гарфілд мав покинути проект, тому що просто не стикувались його графіки з іншими проектами. Тому ця роль досталась Елорді, і через це в нього було так мало часу на підготовку. І у команди гримерів було дуже мало часу. І коли перший макет був зроблений, наступного дня вже почався знімальний процес. Також хочу поговорити про голос, тому що в випадку створіння це був дуже-дуже важливий елемент його образу і розуміння цього створіння також. А вже ж у Елорді було більше часу на роботу зі своїм голосом і тембром, тому що войс-овер робиться наприкінці проєкту. Тому увесь час зйомок він мав змогу практикуватися. І я подивилась фільм і українською, і англійською мовами, і, чесно кажучи, коли він каже «Віктор», в мене мурахи на всіх мовах. Після кожного знімального дня, повертаючись у свій готельний номер, Елорді одягав зубні протези і практикував незвичну, неприродню для нашого голосу людського хрипотцу, якої все більше і більше від нього вимагав режисер. Але насправді у створіння було 3 етапи становлення голосу. І перший – це коли створіння майже не розмовляє. У цьому випадку необхідно було грати очима і тілом. І мені дуже сподобалось, як в одному з інтерв'ю Оскар Айзек, це актор, який грав Віктора Франкенштейна, він сказав, що до того, як була мова, ми співали, що говорить про те, що спочатку була тональність, і потім ми вигадали слова для того, щоб допомогти собі брехати. Тож, на початку створіння лише використовує слоги і обертає їх у тональність. І він лише говорить одне слово – Віктор. Але ми завжди розуміємо, про що він. Тому що він також використовує мову тіла. Це, правда, дуже крутий рівень занурення у свого героя, у свого персонажа і у свою роль, коли ти просто дивишся актору в очі і розумієш, що він хоче нам сказати. Як казав сам Джейкоб, що він насправді передавав лише 2 емоції. Це була любов, і це було питання «чому?». Другий етап – це коли персонаж вчить мову у сліпого чоловіка, якого грав Девід Бредлі. Тож на цьому етапі він імітує саме його стилістику мовлення. І третій етап – це коли створіння вже навчилось розмовляти, він прочитав всі ті книжки, і саме для цього етапу Джейкоб брав уроки тибетського горлового співу. Навіть чули таке, що через те, що він постійно надривав голос, практикуючись, але відмовлявся від лікування, щоб мати змогу круто записати войс-овер, він майже місяць після зйомок відновлював свої голосові зв'язки. Коли знімались перші кадри зі створінням, на грим уходило приблизно 11 годин. Для знімального майданчика це просто космос, як багато часу. І це взагалі до того, як сама зйомка розпочалася. Але Джейкоб каже, що це було якраз достатньо часу, щоб йому зануритись у роль, і зазвичай актори такої розкоші не мають. Кіно скаже тобі, як це зробити, казав йому режисер Гільєрмо Дель Торо. Пізніше Джейкоб розповідав виданням, що так воно і сталося. Атмосфера на знімальному майданчику, грим і останній штрих зубні протези – це все диктувало йому рухи і поведінку. Це коли все складається в такий один неймовірний пазл. У мене на сьогодні все. Дуже дякую вам, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, і мені буде також дуже цікаво почути ваш відгук, чи сподобався вам фільм, і чи були якісь факти, які ви не знали.